Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, якою буде погода в липні та чи очікувати метеорологічні зміни. В нас в гостях у студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас. Здравствуйте. Пане Василю, давайте проаналізуємо, яким був червень, чи все збіглось за прогнозами. Хочу сказати, що метеорологічне літо у нас почалося ще в середині травня. Але травень не був жарким, червень, початок червня було прохолодним, там середина теж декілька днів, решта днів середньодобова температура була з температурами близькою до норми, або перевищувала її на 1-2 градуси. Буквально спекотними такими черневими днями були декілька днів, максимальні температури сягали до 30 градусів. Тобто, ну, попередні прогнози і червень як такий, прогнози справдились на червень. Хочу ще сказати, що з прогнозами збігалось, ну, практично на 92%. Я проаналізував точність наших прогнозів. І ще радує те, що мої колеги-синоптики молодці, вони в 100% справжністю спрогнозували грози в цьому місяці. Тобто грози точно йшли по графіку. Да, грози по графіку. Так. Опадів випало, ну, станом на сьогоднішній день 42 мм при нормі 65, але не було сильно спекотно, тобто не було втрат продуктивної вологи і в метровому шарі ґрунту запаси продуктивної вологи оптимальні, місцями задовільні, тобто і з цим все в порядку. Тобто ми можемо сказати, що достатньо було опадів для сільгоспкультур, да, плодових, так, городини. Так. Достатня норма. А чи відповідав червень саме календарному початку літа? Якщо ми говоримо тут в травні, так? Так, в червні було літо, але ми просто звикли останніми роками, що червень вже спекотний, хоча у нас найспекотніший, ну, липень вважається, середина літа, червень вже спекотний. В цьому місці, в цьому році це був виняток. Тобто, ні, ну, максимально 30 градусів. Ви не пам'ятаєте, щоб таке було? Рідко таке буває. Ну, останніми декілька років навпаки, і червень, і липень були надто спекотними, і травень. Ну, може, років 10 назад червень був теж таким прохолодним. Тобто раз в 10-12 років таке. Ну, це норма чи я думаю, не зовсім норма? Я думаю, да. Просто ми звикли до більш жаркого червня, і нам здається вже прохолодно. Так, ми так чекали просто літа. Да. Ми чекали вже теплої погоди. Ми дуже чекали літа, точно. А якщо говорити вже про липень, ось він буквально днями, середина літа, якою буде? Липень у нас зазвичай жаркий, це найтепліший місяць літа, найтепліший місяць року. Найжаркіший період у нас середини липня по середину серпня. За попереднім прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура в липні очікується на градус вище норми. Тобто теж очікується жаркий липень, але знову ж таки ми кажемо про середньомісячну температуру, тобто температури повітря 30 і вище, і 35 і вище трапляються кожного літа, просто їх тривалість цих періодів в різні роки по-різному. Угу. Середня денна нічна температура, і чи будуть перепади саме, от як було це в червні, що зранку холодно, потім спекотно, і в червень, ну, навпаки. Да, все залежить від синоптичної ситуації, але, ну, зазвичай на зміну циклонам заходить холодне повітря, після опадів прохолодніше. Контраст денних і нічних температур влітку теж є, але він не такий контрастний, як, наприклад, весною чи восени. І ще хочу сказати, що останніми роками тривалість так званих тропічних ночей, коли вночі там 20 градусів вище, невелика, ну, небагато днів з такою. І також зменшилась кількість днів з максимальною температурою 35 градусів і вище. Тобто, от, якщо ми там 16, 17, 18 рік спостерігали, ну, майже місяць з такими температурами, що тропічні ночі, що тропічні дні, то останні от 20-й, 21-й, 22-й роки таких періодів стало менше. Це може бути, ну, виняток, а може бути вже тенденція трошки до зменшення максимальних температур. Хоча в річному розрізі все одно середньорічні температури за рахунок жаркого літа підвищуються з кожним роком. Тобто може стати нормою для нашого, да, для нашого регіону. І це нормально, у нас не повинно бути так спекотно, це трошки аномально було та спека, що так, була. Так.
А якщо говорити про опади, ті самі грози, які очікуються в липні, скільки? В липні, за прогнозом Українського гідрометцентру, теж місячна кількість опадів передбачається 55 мм на Дніпропетровщині, при нормі 49. Тобто грози, дощі, короткочасні дощі влітку – це нормально. На зміну циклонам приходять антициклони, циклони – атмосферні фронти, проходять опади, ситуація міняється. Тобто грозові дощі в липні – це норма. Тобто вони будуть в будь-якому випадку. Але ви назвали, озвучили норму більше вже, ніж у червні. Так, да, очікуємо місячну норму більше, місячну кількість опадів більше норми. А грози? Грози теж. Тобто влітку активна грозова діяльність, і грози влітку, ну, практично в кожен зливовий дощ, дощ, гроза, і посилення вітру. Місцями ще град буває влітку теж. Я думаю, що це літо не буде винятком. А за скільки днів, щоб, от ви говорите, точними стали прогнози по грозам, так? Ви пишаєтесь тим, що дали класні прогнози? Ну, грози за добу, за дві доби ми справжнялись. Тобто, зазвичай, ще дається штормове попередження уточнення, допустимо, за 3 години до грози. Так. Але наші синоптики давали ці грози за добу, за 2 доби, і вони ці прогнози справжнялись. Тобто, добові прогнози грози в цьому місці справились на 100%. Дякую. Пане Василю, є опади, є зливи, є підтоплення, а десь є і справжня засуха. Чи загрожує певним районам нашої області засуха, гибель врожаю, фауни внаслідок відсутності води, що сталося через підрив Каховської ГЕС? Так, ми спостерігаємо, правда, за рівнями води і не аналізуємо всю ситуацію, але ми розуміємо, що деякі райони нашої області, зокрема Нікопольськ-Криворуський, вже потерпають від нестачі води, і сільгоспугіддя теж, ті фермери, які зрошували свої землі з Каховського досховища, теж не матимуть змоги це робити, тому що це, скоріш всього, відіб'ється на врожайності, тому що температури в нас вистачає, в нас не вистачає опадів. Тобто на поливних землях, звичайно, враховуючи всі, правильно враховуючи норми поливу, можна добиватись високих урожаїв. Звичайно, що це скажеться. Ну, будемо надіятися, от ми прогнозуємо більш-менш дощовий липень, що ці опади трошки хоч компенсують недостачу води, яка сталася у фермерів із-за відсутності практично води в Каховському досховищі. Каховське досховище сухе, Дніпро увійшов в старе русло, і картина... Картина дуже нерадужна. Да, нерадужна. Ну, головне, щоб була якась вологість ґрунтів, ми чекаємо на поки дощі. Поки що запаси оптимальні, місцями задовільні, вологозапаси є. Якщо періодично дощі будуть випадати, хоча в нас дуже часто буває довгі періоди без дощів, і це, звичайно, якщо буде ґрунтові засухи, то так. Так. А чи можливі циклони у липні або паводки? Ну, циклони, антициклони, синоптичні утворення, які бувають кожного літа. Да? Циклон, атмосферні фронти, зниження температури, йдуть опади. На зміну приходить антициклон, область високого тиску, вони змінюються, переміщуються. Тобто це літо теж не буде винятком. Циклони пов'язані з ними атмосферні фронти, опади, грозові опади. Що стосується паводків, то вони більш характерні у нас на гірських річках. Тобто, якщо ми говоримо про дощові паводки, бо є весняне водопілля, яке утворюється внаслідок танення, інтенсивного танення снігового покриву, якщо він є, і під час ще може бути накладатися і дощовий паводок. Літні паводки від дощів практично на рівнинних територіях практично бувають. Якщо вони і є, то вони не носять загрозливого характеру, там вода дещо піднімається. На гірських річках – да. Тут річка була по коліна, можна перейти, через час це вже бурхливий потік. Тобто паводки на рівнинних річках від дощів літніх нам практично не загрожує. Угу. А як от передбачити саме циклони? Бо люди вже часто бояться, насторожливо до них ставляться і не знають, чого це очікувати. Ми передбачуємо погоду, прогнозуємо погоду. І там вони супроводжуються по синоптичній ситуації ми видимо. Ага, південний циклон, він переміщується там з південного заходу на північний схід. Він буде проходити по території таких областей. Пов'язані з ним атмосферні фронти, будуть випадати опади. В тил циклону заходить холодне повітря. І це видно за одну, за 2-3 доби. Тобто циклони – це нормально, їх не варто боятися, тому що вони зрідка бувають потужними циклонами, коли йдуть сильні опади, але влітку синоптична ситуація дуже часто змінюється. Тобто ці такі дощі
внаслідок циклонів, вони не носять такого затяжного характеру. Тобто випав зливовий дощ, але деколи зливовий дощ небезпечніше затяжного, коли велика кількість опадів. У нас от наші останні такі синоптичні зміни, да, опади випадають, велика кількість опадів за один дощ, а потім довгі такі бездощові періоди. І, звичайно, якщо дощ, то там і сильний вітер, і гроза, і град. От. Це погодні прикмети останніх декількох років, це такі часті зміни погодних умов, пов'язані з швидкою зміною синоптичних процесів. Ну і спрогнозувати точно кількість цих циклонів ми не можемо. Звичайно, ні. Звичайно, ні. За одну, за дві-три доби швидкість руху циклону більше 100 км на годину. Вони утворюються, потім стаціонують, як ми кажемо, тобто десь прибувають на определеній території, тоді вони переміщуються. І розвиток синоптичної ситуації прогнозується синоптичними моделями, видно їх по картах погоди, і наші синоптики стараються це передбачити. Зрозуміло. А які метеорологічні зміни на Дніпропетровщині саме спостерігаються останнім часом, от ваше бачення, і на що це впливає? Ну, останнім часом я вже сказав, що спекотні літа трошки змінились, вони не стали такими спекотними, але загальна тенденція, ріст середньомісячних температур і нерівномірність опадів, за які вже трошки сказав, що опади за один дощ випадає майже місячна кількість опадів, а потім такі тривалі бездощові періоди, коли вже виникає агрометеорологічна засуха і ґрунтові засухи. У нас навіть були декілька років назад гідрологічна засуха, коли річки міліли, саме річки на рівнинних територіях. Тобто такий ріст, практично останні декілька років кожен місяць середньомісячна температура вище норми, по факту, вище норми. І недостатня кількість опадів за деяким винятком. І часто зміна синоптичних процесів, які і часто виникнення таких небезпечних метеорологічних явищ, там сильні вітри, грози, град, вони теж стали якби частішими. Різка зміна погодних умов, от прикмети останнього часу. З чим це може бути пов'язано? Ну, з глобальним потеплінням. Залежить? Всі пов'язують, знову ж таки, з глобальним потеплінням, тому що зміна і течій в океані, зміна синоптичних процесів, зміна умов утворення цих процесів змінюється, і разом зміна синоптичних процесів змінюється погода. Пане Василю, чи вважаєте ви, що війна, наслідки бойових дій впливають на клімат, погоду та інші природні чинники? Я думаю, да. І на погоду, і на клімат в цілому, але поки що немає досліджень. Тобто в нас є спостереження за погодними умовами до війни, в нас є, дякувати нашим відважній роботі метеорологів, є спостереження в деяких областях, я маю на увазі, є спостереження під час війни. І коли в нас буде накопичена достатня кількість даних метеорологічних, ми можемо порівнювати і можемо робити якісь висновки. Так, а про зміни клімату ми зможемо говорити через декілька десятків навіть років, коли ми побачимо ці зміни і буде зроблено висновок, що вони пов'язані саме з проходженням бойових дій. Тобто так зразу ми бачимо, ми здогадуємося, що воно впливає, але як саме конкретно, щоб говорити більш предметно, потрібна достатня кількість даних спостережень. Тобто це роки можуть пройти, щоб зробити якийсь висновок. Зараз попередньо ми нічого не можемо сказати. Попередньо ні. Звичайно, що підвищено вміст шкідливих домішок в атмосфері, що впливає і на виникнення опадів, може, якогось місцевого локального характеру і на зміну погодних умов. Ну, знову ж таки, накопичивши достатні дані метеорологічних спостережень, до і під час періоду, і після ми будемо робити висновки. Це вже потім. Звичайно, це унікальний досвід, краще б його не було, але я думаю, що висновки будуть про кліматичні зміни в зв'язку із такими масштабними бойовими діями. До речі, ви зачепили трошечки так про роботу метеорологів, ми теж нею пишаємося, але не всіх нюансів знаємо. Хотілося б дізнатися, як це все виглядає насправді, які це люди працюють, хто за що відповідає. От ви кажете, грози спрогнозували, класно, все пішло за прогнозами. От кому за це дякувати, як це все виглядає в процесі роботи? Це дякувати синоптикам і дякувати метеорологічним спостереженням, тому що наш метеорологічні спостереження ведуться на 9 метеостанціях в Дніпропетровській області. Кожні 3 години проводяться виміри основних метеорологічних параметрів, в тому числі і такі параметри, у нас автоматично є, напівавтоматично деякі дослідження. Деякі параметри,
види кількість хмар, погода в срок між строками спостережень. Це тільки людина може визначити. І від правильності визначення погоди в срок між строками, в тому числі, залежить і прогноз погоди. Спостерігають вони цілодобово, без вихідних, тобто безперервно ведуться спостереження за погодою. Знову ж таки, ми ведемо спостереження, накопичуючи дані, і для висновків, які про кліматичні зміни. Так? І знову ж таки, ця якби статистична інформація теж кожен день передається в прогностичні центри, і в тому числі, і знаючи дані поточних погодних умов, маючи карти погоди і синоптичні моделі, і інші моделі, ми прогнозуємо погоду. Тобто від якості метеорологічних спостережень, саме спостережень, залежить і прогноз погоди. Так що це наша 100% справжність ГРОС. Дякувати і метеорологам, які технікам, метеорологам, які спостерігають за погодою на метеостанції, і дякувати синоптикам нашого центру, які точно спрогнозували виникнення гроз. Запобігти їх ми не можемо, попередити про них попередити ми можемо. В змозі. 9 метеостанцій, цілодобове спостереження. Що складнощі, які виникають? От в цій роботі, певно ж, є якісь такі нюанси, від якого залежить далі? Складнощів, зараз єдині складнощі, це коли ті ж метеостанції Нікополь, коли вони потерпають від обстрілів. А так, якби мирний час, там в нас недостатня кількість, наприклад, там автоматичних приладів. Знову ж, коли я сказав, все в автоматику перевести неможливо, все одно потрібна людина. Які проблеми? Проблема старіння кадрів. Це проблема гідромедслужби, тому що на метеостанціях працюють професіонали, працюють люди вже часто такого старшого віку. І зміни з досвідом, величезним досвідом, люди віддані своїй справі, і я дякую їм, до землі уклоняюсь, тому що це люди, професіонали, віддані своїй службі. Але мало зміна росте, але небагато людей йдуть до нас працювати, тому що, по-перше, випускники вищих навчальних закладів приїжджають в Дніпро, у нас немає житла. Так. І невеликі зарплати в бюджет, у нас зарплати невеликі, тобто відсутність житла і зарплати, метеорологи і будь-які спеціалісти до нас не дуже охоту йдуть. Основна проблема – це кадри, тобто, і фінансування, звичайно, що фінансування на придбання основних засобів, нових приладів теж залишає бажати кращого, тобто такі у нас проблеми. А з спостереженнями проблем немає, ми спостерігаємо за погодою. Дуже цікаво. Якщо потрібно, ми спостерігаємо частіше, але ми регулярно ведемо спостереження по одній тій ж методиці, в одній тій ж сроки спостережень, ідентичними приладами, і тоді ці дані можна порівнювати, вони репрезентативні, як ми кажемо. Тобто спостерігати, прогнозувати і попередити – три наших основні завдання, і ми їх стараємося виконувати по мірі сили і можливості. І ми дякуємо вам дуже за це. Це дякую дуже цікава вам професія, тому всіх бажаючих запрошуємо долучатись до такого, спостерігати – це цікаво. Ваш детальний прогноз на вихідні – 1-2 липня, та яким буде найближчий тиждень? За попереднім прогнозом, коли я ще йшов, прогноз був попередній, у нас прогноз пізніше трошки, але я вже можу впевнено сказати, що на завтра у нас вночі без істотних опадів, в день без опадів погода, гарний теплий день, вночі 15-20, температура в день 25-30, при західному вітрі 7-12 метрів за секунду, це по області, по Дніпру теж без опадів, температура трошки менш контрастніша, 17-19 вночі, 26-28 в день. 2-3 липня, 2 без опадів, 3 місцями невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. І то, що я казав, під час грози можливий шквал, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура практично така ж, вночі 15-20, день 25-30. І попередньо 4-5 липня, 4-го там невеликий дощ, 5-го без опадів, і температура ще трошки підніметься, нічна залишається 15-20, прогнозована, а денна 27-32, а на 5 липня навіть 28-33. Тобто на контрасті піднімець минулого тижня, наступний тиждень буде більш спекотний, більш схожий на літній, на липневі температури. Тому що та температура, яка була у нас на початку минулого тижня, трошки нас злякала. Нас то ні, бо ми знали це. А так в основному. Ті, хто не очікував, не читав прогнози. А де ж літо? Літо ще буде. І воно ще буде дощовим, тому не забуваємо про парасольки з собою брати.
Дякую вам. Будь ласка, дякую вам, що запросили. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, якою буде погода в липні та які метеорологічні зміни слід очікувати. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».